Так у ванні у 2025-му більше ніхто не робить. Душові гідробокси, які постійно скриплять, дверцята випадають, розбиваються і мають жахливий вигляд. За ті самі кошти можна купити душовий трап, душову стійку з термостатом і лійкою, статичну скляну душову перегородку, залити піддон і отримати подібний результат. Друге, на підлогові унітази, який буде візуально дешевити будь-який санвузол, а основною причиною є складність в прибиранні за ним. Тому переважна більшість віддає перевагу інсталяції. І за 16 років нашої практики ще ні у кого не розхитався і не відпав. Ну і порівняємо вартість більш-менш сучасного на підлогового унітазу та інсталяції. До того ще існує підвісний інтаз зовнішнього монтажу, який підійде для встановлення по вже завершеному ремонту. Але вартість тільки цієї частини складає більше 30 тисяч. Третє. Плитка форматом 300 на 300 мм. Зараз перевагу надають більшим форматом від 600 на 600 мм. А більше цікавого у нас в профілі.